Ось це легковий бронеавтомобіль БА-20М. В 41-му році він брав участь в обороні Харкова під час Другої світової війни, де був вщент зруйнований. 5 років тому його реконструювали. І тепер автомобіль приймає участь в різноманітних виставках та парадах. Цими вихідними у Полтаві пройшла виставка бронетехніки і стрілецької зброї часів Другої світової війни. Організатори говорять, експозиція присвячена 73-й річниці перемоги над нацизмом. Згідно указу президента України, проводиться низка урочистих заходів, присвячених до вшанування пам'яті загиблих у Другій світовій війні та відзначення 73-ї річниці перемоги нашого народу над нацистами. Більшість експонатів, представлених тут, належать військово-історичним клубам Києва, Харкова, Черкас та Лубен. Олександр Осітров – президент Харківського технічного клубу «Самохід». На огляд полтавців він та його колеги привезли частину експонатів, котрі входять до приватної колекції об'єднання. А це – бронеавтомобілі, зброя та інше. Та техніка, яку ми привезли, приймала участь во Второй мировой войне, Великой Отечественной войне. Часть из них, вот, в частности, БА-20, это та техника, которая воевала в Испании, на Халхин-Голе, Финская война. И застала первые месяцы Великой Отечественной войны, защищая город Харьков. Подивитись на військову техніку прийшло чимало полтавців. Серед них і Тетяна Цибулько, яка була свідком тих подій. Жінка пригадує, їй було 12 років, коли в село зайшли німецькі солдати. По квартирах, по домах розподілили німці. Були й хороші німці. Кажуть, ми не винуваті. Це нас Гітлер послав. Як не прийшли, не пішли воювати, то їх би на місці постріляли. Оце так вони розказали. Тривала виставка 2 дні. Потім техніку розвезуть по своїм містам. Там, розповідають організатори, вона братиме участь в парадах, присвячених Дню Перемоги.